Сьогодні у нас в гостях Ханна Северінсен, президент Міжнародної громадської організації «Європейська медіаплатформа» і колишня співдоповідачка Моніторингового комітету Парламентської асамблеї Ради Європи щодо України в 1995-2008 роках. Хочу наголосити, що сьогоднішня подія відбувається в рамках проєкту «Європейський досвід». Організаторами сьогоднішньої події є спільна книгарня «ЄТ» та журнал «Український тиждень». Темою нашої сьогоднішньої зустрічі звучить так. 20 років на шляху до демократії, як надати владу українському виборцю. Отже, я з великим задоволенням передаю мікрофон пані Ханне. І під час лекції я закликаю всіх думати над запитаннями, тому що найголовнішим є, власне, спільна розмова і ваша активність, ваше бачення. І я закликаю вас обмінюватися досвідом. Thank you very much for coming this Saturday evening. I'm very happy that you could come. Велике спасибі всім, що прийшли сьогодні у суботу ввечері. Я дуже рада і дуже щасливо бачити вас всіх тут. I will first talk a little bit about my impressions from the last 20 years. The first time I went to Ukraine, it was not Ukraine, but part of Soviet Union in 1989. Я хочу спочатку поділитися тими враженнями, які в мене були, які я накопила за 20 років незалежності. Мій перший візит відбувся ще тоді, коли Україна не була незалежною державою, була частиною Радянського Союзу. I was there together with the Danish Committee on Environment, and we were surprised to discover that there was a nationalistic movement in Ukraine in order to have independence. Я була у складі делегації, датської делегації захисту навколишнього середовища, і ми були дуже здивовані побачити, що тут в Україні є націоналістичний рух, рух за незалежність. Because in my school room we saw a big Soviet Union with one color, and as a result of the Cold War, we thought that this would be like that all the time. Я просто пам'ятаю, що за шкільні часи, коли в моїй школі висіла мапа Радянського Союзу, вона була одного кольору. І протягом холодної війни вона не змінювалася. Я думав, що так буде назавжди така ситуація. By profession I am historian and I have been teacher also in the Cold War for years. So for me it was also fantastic what happened both in 89 but also in 91. And in fact in August 91 where the coup failed I was in the Baltic States and saw their independence dreams come true. За фахом я викладач історії, і всю холодну війну я викладав історію, і мені дуже були цікаві події 90-91 року, і коли в 91 році почався парад суверенітетів, як ми зараз називаємо, я була Україна Балтії. And in 91 we all dreamed that now we will have a united Europe without borders, and it would be democratic and peaceful, and the euphoric was in fact big at that time. В 91 році ми, після того, як почули, що розпадається Радянський Союз, ми сподівалися, що зараз ми будемо мати єдину Європу без кордонів. І в народі була дуже така велика ейфорія стосовно цього. So now 20 years has passed and we are not euphoric anymore. Зараз вже минуло 20 років, і нас вже не
відвідувати Кайфорія колись. We know that it is a fact that democracy is just not just something that you declare and then you have election observers and then you say that it is free, fair election and then everything is nice. Зараз ми розуміємо, що демократія – це не тільки те, що ми проголошуємо, те, що ми кажемо. І що, наприклад, коли ми були спостерігачами на якихось виборах якогось рівня, і ми спостерігали, сказали, так, вибори відбулися демократично, вільно, і все після цього буде добре. Ні, це не так. We also have learned that it is very, not very easy to make a new regime, but it is even more difficult to really get a stable government that can be a good said to be a good government. Зараз ми бачимо, що скажімо так, переховати чи створити новий режим правління і отримати новий уряд, добрий уряд, гарний уряд, який би працював для народу, це дуже важко. It's easier to be against and be together in being against than afterwards to have a strategy how to make things better. Я хочу зауважити, що простіше і краще бути проти чогось, протистояти чомусь. Дуже важко потім це все підтримувати і продовжувати працювати. And this is not something only for your country. We will see it also in the Middle East where we have all this revolution, but we don't know what will come after. І це стосується не тільки вашої країни. Як ви бачите, ми дивимося на спостерігаємо події в Африці, і ми не знаємо, чим воно там закінчиться. And if you look at European history, there was many revolutions 150 years ago, but democracy took much, much longer. І ви бачите, що європейський досвід такий, що більшість революцій відбулася там 100-150 років тому, і вік демократії в Європі більше, ніж тут. For instance, in my country, when we had a democracy, then we fought 40 years on how to form a government. Наприклад, наприклад, в моїй країні я скажу, що ми досягли демократичного устрою і ще 40 років після цього воювали, як то кажуть, за те, щоб мати добрий уряд. I think that the lesson learned is that it is a precondition for a democracy that you can trust the institutions, that you have rule of law. Я вважаю головною передумовою демократії, існування демократії, це довіра інституціям і існування верховенства права. And also is precondition that people can know about it, that there are transparency and meaning also free media. І ще однією з головних передумов демократії є прозорі і відкриті, нецензуровані засоби масової інформації. І вибори теж. Unfortunately, in your country, there was not a tradition for trustworthy institution. On the contrary, you were used to have arbitrary rule from up to down. А на жаль, традиція вашої держави трохи інша, тому що навпаки, ви не маєте такі інституції, яким можна і варто довіряти. Ви маєте інституції, які, ну скажімо, свавільно, за власним розсудом призначаються, обираються і таке інше. The sort of robber market economy, or you could call it sort of kleptocracy, that you just share the values, that was mainly what happened in the first years of both Russia and Ukraine, because the production was not increasing, it was merely that now you share the value.
Режим правління в перші роки незалежності як України, так і Росії ми можемо визначити як криптократичний, коли влада просто перерозподіляла ті здобутки, ті, скажімо, товари чи те, що було в наявності, тому що виробництво фактично стояло і вони займалися перерозподіленням їх сил, скажімо, визначається перші роки незалежності. I know that many people think that it is also wrong to have a market economy, but the market economy as such is a mechanism, but it needs transparency and it needs rule of law. Звичайно, одна ринкова економіка не може бути вкладена в демократію, тому що вона має супроводжуватися прозорістю і має базуватися на правах. It's a pity that there wasn't a transparent framework for innovative industrial people, because if laws are unpredictable and you don't trust the institutions, then it's not easy to create a middle class of middle and small and medium-sized На жаль, в Україні не створено середовище, коли де можуть існувати, скажімо, такі інновативні інвестиційні проекти, і де можуть розвиватися бізнеси, які спираються на ці інновації. І це є переконою для розвитку середнього класу, який є базовим для розвитку зеленої демократії. My interest in Ukraine started when I was here at the first time, where I saw the long lines behind the shops, and I saw all the bad things about the economy of command. Моє перше враження після першого мого візиту в Україну – це довжелезні черги до крамниць, ну, це перші роки незалежності, і це, я вважаю, це результат тієї існуючої в Радянському Союзі командної економіки. But also the next time where in 92 all the hopes that there was in this country about a better future and many skilled people and well educated people. А другий мій візит відбувся в 92 році, я побачила багато сподівань, багато надій тут серед громадян України. І я побачив, що тут є кваліфіковані добре навчені фахівці. At that time I had become member I was member of the Danish parliament since 84, and by the Danish parliament I was elected to the Council of Europe, which is the pan-European body where you send parliamentarians elected in your own country to Strasbourg four times a year, not European Parliament. До 94 року я була членом парламенту, членом датського парламенту. У 94 році мене було обрано делегатом до Ради Європи. Це, щоб ми не плутали, відрізняється від Європейського парламенту. Всі країни-члени Ради Європи відправляють своїх парламентарів, делегатів для участі у цій міжнародній організації. So when I was asked to be a rapporteur for Ukraine, I think that was a big task, but I didn't expect that it would last so long. Коли мене запросили бути доповідачем по Україні, я навіть не сподівався, що це буде таке складне завдання, і воно буде так довго тривати. Ukraine became member of the Council of Europe in 95, and at that time we were about to form a committee in order to see that Ukraine could fulfill all the commitments and all the obligations as a member state. Україна стала членом Ради Європи в 95-му році, і я тоді вийшла до складу комітету з виконання міжнародних зобов'язань, європейських зобов'язань України по вступу до Ради Європи. I remember at that time many said,
why do you ask, why are you so interested in all talking about rule of law? What we need is more money. Тоді мене спитали, чому така цікавість у вас до верховенства права? Тому що це для нас не питання, нам просто треба більше грошей. But I'm sure that everybody today recognize that money comes from the growing society, from yourself, and if you have the possibilities to grow. And what we can help on, especially in the Council of Europe, where there are no money, it is to help with having trustful institutions. Я вам сказала, що Рада Європи сама не має джерел фінансування, це не прибуткова організація, і гроші з'являються в суспільстві, від самого суспільства, від членів суспільства, які працюють, заробляють, розвиваються. І зараз ми бачимо, що це питання не грошей, тому що гроші в Україні з'являються все більше і більше, а Україна потребує інституцій, влади, яким довіряє громада, яким довіряє суспільство. That's also the precondition of foreign investment. That I know many Danes who think it's good to invest because they can have good people to work for them, but they are a little bit afraid of how it functions because they cannot be sure that there could be arbitrary things and they have to bribe and all this not very pleasant things. Існування таких інституцій є однією також з головних передумов розвитку і покращення інституційного клімату. Тому що, наприклад, я скажу, мешканці моєї країни, вони з задоволенням інвестують, тому що розуміють, що своїми грошима вони не тільки заробляють, вони дають можливість добрим, навченим фахівцям заробляти гроші. Але коли існує загроза тому, що інвестиції якимось чином існує загроза з боку владних інституцій, що будуть вимагати хабарів, що якимось посадовцем буде прийняте свавільне рішення і все таке інше. I have seen many very active in the civil society and many has a wish to take part in the political life. But they say to me that to get from the bottom up is a problem in Ukrainian politics. Я бачив дуже багато громадських активістів, які мають сильну і зважену таку громадську позицію, але вони спілкування з ними з'ясувалося, що для них дуже важко пробитися знизу до, скажімо так, такого управлінського рівня, до верху, де приймається політичне рішення, політичне рішення. A little short story about those elections where I have been election observer. The first one was in маленька історія про вибори, де я була спостерігачем. The first one in 97. There it was interesting that every party seems to be against. You could find those who said we are responsible. That's Kuchma, they said. So everybody was against, but it was not easy to find out what was the value behind those parties. Спочатку ми візьмемо вибори 97-го року, коли мені так здавалося, що всі партії казали, що ми проти чогось, ми проти кучмівського режиму, це Кучма винний. І дуже важко було почути те від партії, що ми за щось, ми відстоюємо якісь цінності. І я не бачила жодних цінностей за ідеологію тієї чи іншої партії. But that was also in the time where I saw a cartoon about the situation where you see an old lady lying in her bed
and for fast sleeping relief, she is not counting sheep, but prime ministers. І я мені завжди прийшов така карикатура чи мультфільм, коли спить бабуся, і їй сниться не вона не сни бачить, а вона бачить, як змінюється прем'єр-міністр, бо це відбувається навіть швидше. Then it was really about the power, and I saw how you can manipulate with that the second one. Kushma, it is said that the day after the election, someone went to him and congratulated, "You are now re-elected. That is the good news, but the bad news is that nobody really supported you." І в 99-му році я вперше побачив, що це була справжня битва за владу, і тоді Кучма переміг, і наступного дня, коли хтось підійшов привітати його, і каже, мені до вас є дві новини, одна новина гарна, це те, що ви перемогли, і друга, це вас не підтримує жодна людина. But anyway, he was president, and in 2002 I could really see the problem with the old system with the 50-50, because in many of the constituencies, those who won with the first past the post was perhaps people who had only 12% behind them, but they had managed to split all the others, and therefore they became member of the parliament, and immediately after became member of the power party. Вибори 2002 року показали слабкість змішаної системи, тобто системи 50-50, коли частина бралася по партійних, а інша по мажоритарних округах. І я побачила недоліки тої системи в тому, що, наприклад, політична партія, яка набрала там реальну підтримку 12%, вона могла розраховувати ще на тих аутсайдерів, які не набрали прохідного балу до Верховної Ради, і фактично вони отримали свої, скажімо так, мандати без суспільної підтримки. So I had some understanding of that a new system was invented where it was only party lists. Далі я побачила, що створена нова система виборів, і це вибори за партійною системою. I think that it is really a top-down system as is functioning today. So I can also understand that there are discussion about a new system. But I cannot understand that somebody wants to go back to the 2002 bad system. І те, що зараз відбувається, намагання повернутися до системи виборчої системи 2002 року, вона не є, це не нормально, це повернення, це деградація. Це повна мажоритарка ситуація. There's a question, what do you think about the full election system based on a majority election? So when people are voting for a particular candidate. Yeah, if you do it in the English way as you did with the half in 2002, I think, even many from United Kingdom are not very happy with that system, and especially if you are a liberal, for instance, in a constituency that always are conservative, you don't feel that you have any influence. But I think it was even worse with your single constituency, because, as I said before, you could split. You could also make artificial parties. I remember that they created artificial parties, also parties that were the same candidate, that two candidates had the same name, in order to really get people confused. Як демонструє досвід Великої Британії, де існує така система
виборів. Ну, британці не в захваті від неї. І я ще раз скажу, що навіть ви можете робити такі підставні партії чи партії клони, коли вони йдуть, ну, наприклад, по списку там, і в них навіть є схожі назви, і вони мають схожих членів, тобто навіть з однаковим прізвищем. But the question was that what if the majority system will be the dominator, not 50-50, but the old majority? Then you will have the same, that the local oligarch can have the power. Okay, it could also divide the country in east and west more than today. No. So I think there are some dangers thing in that system, and it is exactly what I would like to discuss with you this evening, because I would also very much like to hear your opinion about it. В цій системі також міститься істотна загроза, тому що ми можемо отримати таку ситуацію, коли до влади прийдуть тотально олігархія, тому що вони можуть поділити і мати своїх висуванців і підтримувати їх, вони потім пройдуть до парламенту, і ми отримаємо повністю олігархічну владу. І я просто хочу зауважити на тому, що мені важлива, край важлива ваша думка, і в принципі я тут для того, щоб це обговорити. It is a pity that people seem to think that you can have proportional election with the whole country as one thing, or you could have the English system with first past the post in the constituency as the other possibility. But there's a lot of other possibilities. Питання в тому, що Україна не бачить інших альтернатив. З іншого боку, тобто один полюс – це існування пропорційної системи, коли голосують люди по списках партійних. Інший бік – це англійська система, чим є для нас зручніше використовувати мажоритарна система, але в світі існує і безліч інших виборчих систем. Нам буде сложно їх підписати. So it's amendment. Okay, what I think should be discussed first is what do we want to obtain of a new system? Для себе я бачу те, що ми можемо і маємо тут обговорити, те, що ми хочемо досягти цією системою. One of the very important things of a parliament should be that it is representative of the people. Перша функція парламентаризму, парламенту, взагалі це представництво. Представництво народу в цьому керівному органі. It's also very important that you have a personal choice, that you have influence both on those who are on the list, but also afterwards that you can skip the one at the next election. Друге, і дуже важливе, те, що ви маєте свій особистий вибір, персональний вибір, коли ви віддаєте свій голос, свій конкретний голос за конкретну особу. І потім ви слідкуєте за його роботою, і якщо він вам не сподобається за якимось причиною, ви наступного разу можете просто за нього не голосувати. It's also important that it is regional based, so that you don't have a system where everybody is elected from Kiev or Donetsk. Третє, я вважаю це важливим, те, що вибори мають базуватися на регіональному рівні, а не так, що, наприклад, обирають усіх в Києві або в Донецьку. And it is important that those who are in minority in their area don't feel that it is useless to go to vote because your vote will not count. І важливо подолати відчуття недовіри до виборів з боку якихось, ну, політичних меншин, скажімо так, представників тієї або іншої політичної ідеології, коли вони відчувають, що це, ну, просто немає сенсу йти і голосувати, тому що все рівно ми нічого не зможемо добитися своїми голосами. And it's also, first of all, very important that you have the feeling that you have my MP.
І не з найважливіших те, що ви будете відчувати, що це мій депутат, це мій член парламенту. І ви із гордістю будете це говорити. But how do we find the receipt? That is not easy, because if you look around in whole Europe, you will find that there are not two countries that has the same system, exactly the same system. Ну як нам віднайти рецепт цього отримання такої, скажімо, виборчої системи, тому що ви в країні, в світі не знайдете жодної країни, яка була похожа на якусь іншу, і її політична система чи виборча система. Яку ж нам вибрати? And in many countries it is a result of discussion during the history. You learn from your history and you make some amendments to your system, and therefore I think that it would be really a shame that you just jump back to something that you also could see was bad, namely the system you had in 2002. Для багатьох країн, демократичних країн, існуюча політична і виборча система – це уроки історії, своєї власної історії. Коли протягом століть, десятиліть існування країни, вона навчалася на своїх власних помилках і обрала такий шлях, який вона зараз робить. І було дуже гарно, коли, наприклад, Україна вибрала найпоганіше з власного історичного досвіду. I come from a little country, and perhaps our system is not something that you can make similar, but I think that I can try to describe it, but I think it could be good if you looked to several countries and tried to find where is best practice. Я приїхав з невеличкої країни, і я не думаю, що в чистому вигляді Україна може позичити той політичний досвід виборчої системи, яка існує в нашій країні. Але я скажу, що якщо передивитися 3, 4, 10 чи скільки там досвід країн, то можна вибрати для себе той шлях, яким може крокувати Україна. There is not a quick fix that you just do this and then it functions, because all system has problems. Скажімо так, такі висновки, це не швидкий ремонт, тобто це буде потребувати часу. And therefore the discussion about what you want to obtain is so important, that this is the first discussion and then you can find out. Але у підвалинах цієї дискусії має бути ціль. То, чого хоче досягти країна у кінцевому рахунку. In my country, the country is divided among in constitutions like you constituencies like you have in your country. Виборчі округи. Yeah. В моїй країні я також ми маємо таку ж систему, як і в вашій, вона поділена на кілька виборчих округів. But the country is also divided in region, so that many constituencies is in the same region. Але також це ще накладається на адміністративне територіальне поділення, коли до одного виборчого округу може входити декілька адміністративних округів. And every party who has collected in my country it's 20,000 signatures can take part in the election. У моїй країні всі партія може бути представлена, започаткована після збирання 20,000 підписів, і вони мають право брати участь у виборах парламенту. I can use my own example. I was elected by the local party members to be their candidate, but that didn't assure me a place in the parliament, because then I had to compete also internally with the other candidates in the other constituencies. Почну з власного досвіду, коли мене було, скажімо так,
своєрідні праймери внутрі партійної організації, провинної на території там, де я проживаю. Мене було обрано бути кандидатом до парламенту, але це не гарантувало мені 100% місця в парламенті, тому що я мала конкурувати з іншими кандидатами, які висуваються від того самого виборчого. So if you stand with your ballot paper, you first of all have to decide which party you want to support. І ось ви стоїте перед вибором, власне, в руках ви маєте бюлетен, і ви маєте обрати, за кого ви будете голосувати. But then you also have a choice between those who are candidate in that party. You can cross for the party, but you could also choose one of the people from that party. Але вибір складається ще й тим, що ви маєте голосувати не тільки за партію, але за конкретного кандидата цієї партії, тобто внутрі партійна конкуренція. Naturally, it gives some problem with competent that you compete with people from your own party, but it gives also a possibility that the voters could say, no, we don't want our candidate from our constituency, we will try another. І це, звичайно, ну, незвично, коли ви, як кандидат, маєте конкурувати зі своїми, ну, скажімо, колегами по партії, тому що, наприклад, виборці можуть обрати не вас, а іншого кандидата від того ж виборчого округу. Then there also the question, this is about the personal vote, and I think it's important both that locals have possibility to influence who should be on the list at all, and that the voters have influence. Це, скажімо так, складнощі цього персонального голосування, як ми називали, мажоритарного, але важливим є в цьому є те, що у місцевої громади, у представників місцевої громади є право вибору, і вони можуть сподіватися на те, що їх буде представлено у парламенті. Then you could argue that in the English system you normally only have two parties and then it's very easy to make a government afterwards. Звичайно, можна почути аргументи, що у англійській системі є дві партії і це там дуже просто, або за тих, або за інших. But that is true, but in a country like Ukraine that would very easily be East Conservative, and I think this is this would be a bad thing about such a system, that if you live in one part of the country, there's a tendency that those who have power there will have all the mandates, and so it will not be a vote where you have because that is one very important thing. It will not be a value based election about parties with different values. Я думаю, що для України існування такої двопартійної системи – це велика загроза, тому що є загроза в тому, що Україна буде поділена на дві частини, на східну і західну, і ми побачимо, що на Заході будуть обрані більшість представників Заходу, і на Сході будуть обрані більшість представників Сходу. І, в принципі, я поки що не бачу, що ну, такі партії можуть створитися навколо якихось цінностей. Тобто вони не ґрунтуються на яких цінностях, а мають лише регіональне або, як можна сказати, територіальне представництво. One of the very sad thing about the transition into democracy and party system was that in fact normally you say that what is politics? Politics is an authorized way to make legislation about values in the society. І проблема перехідних демократій, якими є Україна, є в тому, що крокуючи шляхом до, скажімо так, до парламенту,
політики, які туди потрапляють, вони насамперед не йдуть для того, щоб, скажімо так, законодавчо створювати і підкріплювати ту ідеологію, за яку вони, скажімо так, агітували. But if I should be very unpolite, I would say that it was more value sharing in the sense that we have something here, we have some factories, and who will get it cheapest? І якщо я буду менш коректніша до висловлювання, то я скажу, що політики приходять до того, щоб поділитися цінностями в сенсі матеріальних цінностей, тобто якихось активів, заводів, фабрик, виробництв і таке інше. Another thing in a big country like Ukraine, which is very important, is that the parliament should not have all the power. It is very important that you have local and regional government that really can influence themselves on local matters. І ще одне важливе питання для України, для такої великої країни, як Україна, це те, що влада не може концентруватися на центральному рівні, тобто тільки в Києві, що, наприклад, Верховна Рада впливає на всі питання в країні. Україна має мати регіональні, скажімо так, уряди чи органи влади, які вирішують більшість питань, які пов'язані з регіональним розвитком. So it's a bit ironic that Ukraine has the chairmanship of Council of Europe and has declared that their priority is local election. Я знаю, що Україна є членом Ради Європи, і вона проголосила пріоритет, скажімо так, місцевих виборів і розвитку місцевих громад. Yeah, and rule of law, that is perhaps also ironic. І ще одне те, що Україна проголосила принцип верховенства права як керівник. I would not talk any much more, but I just would say to you that 1.5 years ago I thought that it's good that you have a shift in government, then new forces can come and perhaps the old one, the old Yanukovych was a new one now, so everything would be in the right order. Півтори роки тому я зраділа, тому що я думав, що нарешті Україна отримала новий уряд, відбулася зміна влади, і що старий Янукович перетворився на нового Януковича, і що зараз все зміниться, але... In fact, shocked by seeing how fast a system can change, that you simply can... In fact, it's the same receipt as Putin, but much faster. Зараз я бачу, як все може швидко змінюватися, дуже швидко. Це навіть швидше, ніж зробив пан Путін. Take over government, take over constitution. Перебрати на себе уряд, перебрати на себе, переробити під себе конституцію. Parliament as a rubber stamp. Переробити під себе парламент. For instance, Kharkiv agreement for 5 minutes discussion and budget for 5 minutes discussion. I mean, that is what we call rubber stamp. І просто поставили початку після 5 хвилин обговорення на харківських угодах, тобто, скажімо так, віддали трохи частину України, частину суверенітету. And reform of the court system, I mean, that was not a reform. Perhaps it was a reform, but not in the sense that we would have liked in the Council of Europe. Реформа системи судоустрою, системи судів, і, ну, назвати її реформою мені дуже важко, тому що це не те, що ми очікували в Раді. As I started to say, the trust in institutions like court is a precondition for democracy. І як я вже казала з самого початку, це довіра до інституцій і довіра до суду – це головна передумова існування демократії. And if you have the impression that
the judge just make copy paste from the investigation and that investigation in fact also make copy paste from the government, then you have no trust in the institutions. І не можна довіряти тим інституціям, які на такому високому рівні займаються такою операцією copy and paste, коли вони просто беруть і копіюють, наприклад, в суді, суддя бере і копіює матеріали розслідування, не аналізуючи, не перевіряючи факти, не запрошуючи свідків і таке інше. Розслідування просто бере у яких, копіює якісь урядові вказівки. І, ну, цьому не можна довіряти. And also the newspeak of saying that you are combating corruption when you in fact are combating former ministers for their political decisions. І цей лозунг, ця промова, те, що Україна бореться, намагається протидіяти корупції, насамперед, я думаю, що вона бореться з колишніми міністрами уряду, попереднього уряду, ті, які, ну, виконували свої обов'язки при тому уряді. I work at the moment voluntary in the Danish Helsinki Committee of Human Rights. Зараз я працюю волонтером у датському Гельсінському комітеті з прав людини. And we have had a former Danish investigator, prosecutor, to look at some of the cases. And one of the things that I was surprised of is that I have for many years I had a better justice system, but I have seen how it really is. Ми направили свого спостерігача на ті судові справи, ті судові процеси, про які ви всі знаєте, те, щоб вона, це також представник Гельсінського комітету датського, щоб вона написала свою доповідь. Я зараз дійсно побачила, яка погана є ваша ваш кримінальний процес, вся система кримінальної юстиції. Я навіть і гадки не мала до цього, яка вона погана. And I'm also surprised that the legislation is so vague that in fact, and that is for all of you, you could take anyone from the streets and put him in jail. І я зараз бачу, що ваше законодавство настільки розмите, кримінальне законодавство, що ви можете взяти будь-кого з вулиці і посадити до тюрми. For instance, what is abuse of power? Наприклад, для мене, що це таке зловживання влади? Very vague. Дуже розмите. And naturally there is a political struggle and there is a disagreement, but it should be a peaceful democracy should be the peaceful way of changing government. Мені здається, це якась бійка, протистояння, битва, політична битва, а демократія це переговорний процес, це досягнення спільної мети завдяки переговорам. But we must look forward, and therefore I think that the discussion about a new election system is in the long run very important, because otherwise you just see a dance in the parliament around the power. Але я думаю, що ми маємо дивитися на перспективу, на довгу перспективу, і маємо думати, як змінити виборче законодавство. І якщо ми це не зробимо, то ми будемо спостерігати ці, скажімо так, танці у парламенті, які у вас відбуваються постійно. So that's the question for you. Це питання до вас. Пані Ханде, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до запровадження безвізового режиму для України?